От є одне питання тут стосовно обіцяє створити стратегію модернізації та відновлення Донбасу та Криму. Важливо 100%, неможливо 100%. В тебе це в програмі записано, що в якийсь спосіб буде реінтегрований Донбас і як? Ну, тому що люди кажуть, неможливо. Так що, все, попрощалися вже? Ні, питання. З Донбасом я не прощався ні з ким. Ну, добре. Про Крим у мене друге є питання. Хорошо. Смотри, значит, тут сейчас произведем некоторую работу над ошибками. От ті кандидати, які насправді мають сталий електорат, за 27 років не спромоглися наблизити нас до стандартів НАТО, до європейських стандартів. Хоча зазвичай з'ясувалося, що європейський стандарт – це християнська мораль. Просто 10 заповідей, дуже просто. А ці люди просто, не знаю, із любві к власті це називається. Я іншого не можу пояснити. У який спосіб і навіщо? Знову і знову питати, там, спробувати своє щастя. Як ми будемо повертати? Якщо, поки існує цей ризик вторгнення з боку Росії, як на суходолі, так і на морі, ми маємо бути в стані цієї війни абсолютної. Але я за те, щоб ми шукали нові можливості, нові договори колективної безпеки. Британія сьогодні так само потерпає від терористичних атак з боку Росії не менше, ніж Україна, і кричить про це. Я думаю, що якщо б насправді ми в 2008 році наблизилися за часів прем'єрства Тимошенко до співпраці з НАТО, то не було б ніякої війни. І Донбас був би у складі. Якщо б рівень культури був високий, якщо б оця автентичність, про яку ми сьогодні говоримо, і відчуття приналежності до України була на Донбасі набагато вищою, то ми б не втратили цю територію. Єдині міжнародні договори колективної безпеки, чи це буде новий договір з Британією, який, я сподіваюся, найближчим часом запропонують українські дипломати і буде укладено. Тому що у НАТО, як ви знаєте, було створено на противагу Радянському Союзу. Радянського Союзу немає, а от бачите, а НАТО впереді планети всієї. Тому я сподіваюся, що ми мали би займати більш домінуючу роль і в перемовних процесах, і в процесах щодо створення нової пропозиції, нової концепції, нової... Так як повертати, я запитав. Ти мені про НАТО... Міжнародними перемовинами, як санкції на сьогоднішній день це єдина дієва. Тому ця історія дуже надовго, ми всі це розуміємо.